це пісня добротне, народженою в самих глибинах людського серця. Пісня, яка змушує плакати чи злітати до небес, яка наповнює наслагою жити і ставати кращим. Нинішня програма присягнута любов'ю до неї, до пісні, і створена з любов'ю до вас, наші дорогі глядачі. Тож представляємо вам звітний концерт студентки-магістрантки, виконавець, яка закохана у автентику, Мирослави Копенець. Викладачем Мирослави у Мукачівському державному університеті є старший викладач, заслужена артистка України Оксана Ільницька-Харханіс. Сьогодні у програмі звучатимуть народні та авторські твори, а ще не обійдеться без сюрпризу, тож насолоджуємося. І відкрити програму запрошуємо колектив, який знає та шанують в усьому світі, і в якому працює артисткою Мирослава. Тож на сцені заслужений академічний Закарпатський народний хор, художній керівник та головний диригент, заслужений працівник культури України Наталія Подій Потапчук. До вашої уваги Закарпатська народна пісня в обробці Василя Гайдука «Ей, Галасня, мамочко». Народний хор.
Мирослава дуже смілива і любить експериментувати. Її творча натура знаходиться у незмінному пошуку нового звичаю, нових мистецьких засобів та способів реалізації задуманого. Можливо, саме це і сприяло утворенню чудової єдності дуету «Однодумці». Пісню «Не спала ясної ночі» в композиторському аранжуванні відомого музиканта Антона Дегтярьова Мирослава виконує разом із митцем, якого добре знають і за межами України. Його грандіозні музичні арт-проекти, масштабні шоу, відеокліпи та композиторські твори захоплюють своєю потужною силою та завжди новим, неординарним баченням. Зустрічайте Мирослава Коперець і практик експериментальної музики Дмитро Фесенко, а разом дует «Два стільці». Mama.
Впевнена, що окрасою нашої програми стане ефір музичного генія краю, який збагатив закарпатську пісню новими, десь навіть незвичними відтінками звучання. Вперше на цій сцені народна пісня для типу «Я піду» виконала неперевершена Віра Баганич, солістка закарпатського хору. Цю дивовижну музичну казку, яка подібно мережу обрамлює баладу, спеціально для хору та для голосу солістки створив Іштван Мардо. Тож слухаємо. Та піду я піду. Народна пісня в обробці Іштвана Мардона. На сцені Мирослава. А контролює випускник магістрант Мукачівського державного університету Олександр Ферензе. Зустрічайте. Thank you.
людську натуру. І з покоління у покоління стає свідком вродливих пристрастей та почуттів. Проте наша програма триває. Тож рухаємося далі грайливо та життєрадісно. Зустрічаємо чарівний дівочий дует, який виконує закарпатську народну пісню «Серед села Дичка». Ваші аплодисменти артисті закарпатського хору Ось Міщенко та Мирославія. Thank you.
Соліш, бас-гітарист гурту «Моральний кодекс», створив 19 сучасних аранжувань спеціально для «Голосу Мирослава». Тож сьогодні почуємо композицію, яка прозвучить вперше і, можливо, когось здивує, для когось стане откровенням. Але повірте, байдуже не залишить нікого. До вашої уваги «Мудрайс» або «Летіли, ой, летіли гусаки». Oh!
Надзвичайний твір Гевірчаєвого молоденьки був записаний самим Петром Голославським, першим керівником Закарпатського народного хору. Був записаний цей твір на полонині руна. Для маестро співав його простий закарпатський пастух. Відтак ця пісня і долині тішить серця поціновувачів закарпатської культури. Нині ми послухаємо її у виконанні Мирослави та Скрипаля, артиста закарпатського хору Михайла Матоли.
розлога та світла, як сама карпатська полонина, пісня, яка видавала їй натхнення та силу ще на голосі країни, яка незмінно наповнює серце теплом та відчуттям єдності і з краєм дивовижної краси та батьківської любові. Це добре знана нами пісня «Ой, на плаю». І сьогодні ми послухаємо її із задоволенням. «Ой, на плаю». Мирослава. Мирослава та Вероніка Тиштока.
Thank you.
Добра, любові і незмінно пісні у серці кожного з вас. Так все добре.